ми сім'я тренерів-викладачів з боротьби. Всі випускники українських вишів. Ми проживаємо в країні Ізраїль. І тому ми дуже розуміємо, що таке війна, що таке ракети, які падають на голови громадян, що таке ховатися у бомбосховищах. І ми не тільки знаємо, ми дуже відчуваємо, що зараз робиться в Україні. Що прийшов агресивний сусід, загарбати Україну. І український народ зараз боронить свою країну, свою державу, свій народ. І тому перемога з українським народом. Він бореться за своє майбутнє. Слава Україні! Героям слава!